повторю зараз слова Олександра, нашого патріота, який був із часів Майдану, і взагалі всі, хто тут зібрались, я гадаю, що це ті люди, яким не байдуже, що завтра буде з Україною. Шановна громада, ми думали, що ми перемогли на Майдані. Ми вже якби мріяли про те, що ми створимо нову державу, про те, що у нас все буде добре. Але, як бачимо, нас знову обдурили. Обдурили ті можновладці, яких ми привели до влади, яких хлопці, які полягли на Майдані, хлопці, які зараз відстоюють нашу державу на сході нашої країни, привели до влади. Але що ми бачимо? Ми бачимо ніщо інше, що ця влада, яка прийшла на краю Майдану, це ганьба. Це ганьба всьому українському народу. А можливо навіть і не українському, бо ми бачимо, що українців там досить мало серед наших можновладців. Якщо брати навіть в процентному відношенні, то подивіться, хто є, який процент, який відсоток українців правлять зараз Україною. Тому я хочу сказати одне, що ті можновладці, які зараз сидять в Києві, вони нічого доброго і нічого гарного українському народу не несуть. Якщо ми будемо замовчувати, якщо ми будемо на це все закривати очі, то завтра нас всіх перетворять на рабів. Завтра наші діти, наші онуки перетворяться на рабів. І хто його знає, коли ще в Україні буде такий шанс, щоб стати вільною українською самостійною державою, соборною державою. Тому зараз це наші маленькі вічі, які, я гадаю, що воно з часом буде більше людей свідомих. Досить багато в нас, але люди зневірились. Ми це відчуваємо, ми бачимо, коли роздаємо якийсь матеріал там, інформативний. Ми бачимо, що люди зневірились. Деякі люди кажуть, що весь той Майдан, який був, всі ці смерті, вони були даремні, вони були просто невиправдані. Але надія є. Надія є, що ті смерті, ті хлопці, які зараз споглядають на нас з небес, що вони не даремно полягли. І наша справа, наша з вами справа, довершити ту справу, яку розпочали хлопці з Майдану. Тому ще раз прошу вас, закликаю вас до того, щоб ви не були байдужими. Виходьте на Майдан. Виходьте на Майдан, виказуйте свою позицію. Кажіть, не мовчіть, будь ласка, не мовчіть, я вас просто благаю. Якщо ми будемо мовчати, то нас просто завтра не стане.